1 вересня, День знань та свято першого дзвоника, урочисто пройшло в Корчинській основній школі. В такому поважному та відповідальному ранзі школа уперше, тому й подарунок до свята отримала особливий – новенький шкільний автобус, завдяки якому вже цьогоріч значно збільшиться її учнівська сім'я. Того першовересневого ранку на шкільному подвір'ї гамірно і велелюдно. Усе свідчило про спільне свято дітей і дорослих, учнів та учителів, День знань. Святочні вишиванки, радісні обличчя і багато осінніх квітів в дитячих руках створили неповторне відчуття єдиної шкільної родини. Традиційно свято першого шкільного дзвоника відкривалось підняттям на щоглу державного прапора України та виконанням державного гімну. За доброю ж таки традицією, учні, їх учителі та батьки взяли участь у спільній заздравній молитві. На щасливий новий навчальний рік їх поблагословив сільський парох отець Михайло Яремчук. Щоб цей навчальний рік був такий світлим для нас, як цей день, який Господь нам сьогодні дав. Щоб добре всі ми успішно провели цей навчальний рік для себе з користю. За це помолимося. Просимо Бога благословення для вас. Господи Боже наш, ти даєш нам нагоду почати цей шкільний рік, щоб ми могли пізнати, полюбити тебе і твоє преславне сотворення. Ми благаємо тебе, пошли Святого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли провадити свої діти після твоїх божественних планів, на вчителів, щоб вони могли сповнити свій обов'язок навчання своїх учнів, зокрема на всю шкільну дітвору, що вона ревно виконала на неї наложені завдання і в цей спосіб зросла в знанні, щоб вихилялися від зла, робили добро, щоб поводилися побожно, жили в вірі і подати їм радість, потіху, Господи, скоро вислухай, милостиво помилуй. Свячена вода, котрою отець Михайло щедро скропив і дорослих, і малих, скріпить здоров'я їх тіла і духу у нелегкій дорозі до знань. Голова Радехівської районної ради Марія Климочко прибула на свято до своїх односельців з досить таки промовистим цінним подарунком. Дякувати Богу, склалося так, що якраз всі ділянки влади, від сільської і до вищої влади Києва, якось працюємо в унісон і спільно бачимо проблеми. Тому що до придбання цього автобуса долучилася і сільська рада, і районна рада, районна адміністрація виділила кошти з районного бюджету. Тут є внесок і обласного керівництва, обласної ради, обласної адміністрації. І є державна програма «Шкільний автобус». І ще, дорогі діти, цей автобус для вас. І для тих, хто потім буде навчатися, то я дуже прошу вас, бережіть його, не нищіть, тому що найближчих 10 років точно такого подарунка для Корчинської школи не буде. Він не для одного покоління, він має служити багатьом поколінням. А щоб вам в ньому було комфортно, затишно, щоб безпечно було, то я прошу отця Михайла освятити цей новий автобус. Чини так, щоб цей автобус витвір твоїм і людської праці завдяки твоїм благословенню служив для добра людини, для її праці, відпочинку. Через заступництво Святого Христофора, покровителя водіїв, збережи, Господи, всіх тих, що користуватимуться цим автомобілем від всіх учнів всякого нещастя для душі і тіла, щоб вони могли безпечно дістатися до місця призначення. Боже невичерпного добра, поблагослови цей автобус, сотворений людьми, щоб він їм довго служив, чи не так, щоб всі, хто буде з ним користуватися, робили це на славу тобі, для власної користі та користі своїх близьких. Збережи його цілим, неушкодженим, допомагай слугам твоїм, які будуть на ньому подорожувати, пошли їм благодать твою. Шкільний автобус або по-народному школярик – для сільської школи рангу Корчинської зовсім не забаганка і не розкіш, а нагальна потреба нинішнього дня. На жаль, як зауважила керівник відділу освіти райдержадміністрації Любов Репетило, дорога таких автобусів до школи вельми непроста. Дуже довго школярик проходив всі процедури закупівлі, антимонопольний комітет заблоковував купівлю, кошти переносилися з одного року в інший.
але сьогодні цей школярик прийшов на терени Корчинської школи. Тож бажаю вам, щоб цей подарунок шанувався, доглядався, щоб він проклав маршрути нових екскурсій, щоб ваші діти могли не думати про те, чи мерзнути, чи підстояти під дощем, а справді добратися до місця навчання і додому. Бережіть цей подарунок, він дуже дорогий. Дорогий не тільки тому, що коштує мільйони, а дорогий тому, що ви його дуже довго чекали. Він потрібен вашій школі, як опорній, як загальноосвітній. І я думаю, що з кожним роком буде прибувати до вас діти, тому що буде можливість добиратися до місця навчання. Успішного вам навчального року, сил, здоров'я, мирного неба і злагоди в вашій шкільній родині. Перше вересня – День знань, особливо пам'ятний і урочистий для першокласників. Закономірно, що саме їм на святі найбільше уваги і почестей. Цьогорічні корчинські першокласники, а їх 18, і виглядом своїм, і віршами довели, що достойні, аби їх прийняли у велику шкільну сім'ю. Перший дзвоник пролунає, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Хто тут в школі нас чекає, як то вчитись, хто б сказав? І Петько цього не знає, і Василь також не знав. Я дивуюсь, що там знати? Справді ти такий дивак? Треба рани згуківати. Там побачимо, що і як. Головне – комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна буде в ігри грати чи зайти у інтернет. Не журіться, добре буде. Головне, що ми прийшли. Вчаться, як у школі люди. Подивися, підросли. От і ми тут підростемо, рідна школа нас зустрічає, вчитися сюди йдемо, ширше двері відчиняй. Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж, виростемо ми всі сильні та сміливі і мудрі тато. Вчителько Лайно, я візьму за руку. Мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо ми разом усі ти на уки, разом я нічого не боюся. Як вона у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди, навіть дуже видатні. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Ми будемо в Ісуса щастя молити, щоб було на світі усім добре жити, щоб ми не хворіли, щоб мами раділи, за щастя дитяче, щоб Бога молили. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого. Першу шкільну книжку «Буквар» маленьким першачкам вручили найстарші – 11-класники, майбутні випускники. Своїх підопічних привітала їх перша учителька Тетяна Шульган. Щирі привітання прозвучали від голови Корчинської сільради Ольги Ткачик та директора школи Ірини Чуловської. Моє серце відчуватиме кожне ваше страденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Я допоможу вам відкрити нові знання, вміння і навички. Сподіваюся, що життя у нашому класі супроводжуватимуть доброзичливі феї, доброта, взаєморозуміння та щира допомога. Ваші щирі усмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію на те,
що нас з вами спільний шлях буде повним пригод та досягнень. Дорогі діти, присутні, я вітаю сьогодні всіх із святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, розуміння, поваги один до одного. Нехай ангел Божий вас охороняє і пречиста діва у кожну хвилину допомагає. А ще бажаю вам світлого, мирного неба над головою. Попереду новий навчальний рік. Нехай він буде для вас щасливим, нехай він буде для вас плідним. Візьміть чим найбільше знань, які вам віддадуть наші вчителі. Вітаю і вас, дорогі наші вчителі. Бажаю міцного-міцного здоров'я і хороших учнів. І якщо будуть і хороші учні, і хороші вчителі, то буде надзвичайний результат. Після традиційного першого шкільного дзвоника школярі рушили на перший урок. Першими, тримаючись за руки 11-класників, гордо чимчикували першачки.